надо бы стать постоянным словом управления капитальным будівництвом Кременчуцької міської ради, надати копії виконаних актів, виконаних робіт з того, що зроблено на спецмінації. Тому сьогодні, коли ми там були, досить уважно старався подивитись і зрозуміти ті обсяги робіт, які були виконані. Зрозуміти все ж таки, що треба для того, щоб цей життєво важливий об'єкт для Кременчука запрацював. І зрозуміти все ж таки, хто винен у тому, що витративши за весь цей час 36 мільйонів, цей об'єкт ще досі не працює. Тому я думаю, що моя позиція депутата і голови комісії в тому, щоб спочатку розібратись в тому, що як було використано, і потім вийшов вопрос надавання наступних грошей, ну це досить виражена позиція, а не те, що ми сьогодні чули від того ж пана Головка Кирника.